Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Суд продовжив термін тримання під домашнім арештом одного з підозрюваних у побитті Віталія Гнатишина, яке призвело до його загибелі. Причиною пожежі у тролейбусі, що виникла 23 січня на вулиці Руській у Тернополі, став вихід з ладу силового кабелю. Релігійна громада села Гніздичне з Баразького району переходить з російської церкви до Православної церкви України. Тернопільський міськрайонний суд продовжив термін тримання під домашнім арештом Володимира Білашевича, одного з підозрюваних у побитті 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина, яке призвело до його загибелі. Також сьогодні суд заслухав 5 свідків. Зараз наш кореспондент Любов Гадомська готує матеріал до виходу в ефір. Пропоную переглянути його пізніше. Директор комунального підприємства «Тернопіль Електротранс» Андрій Мастюх повідомив, що причиною пожежі у тролейбусі, що виникла 23 січня на вулиці Руській у Тернополі, став вихід з ладу силового кабелю у транспорті. Про це стало відомо після закінчення роботи комісії, яка розслідувала цей випадок. За словами Андрія Мастюха, окрім планових технічних оглядів, на підприємстві наразі проводять додаткове обстеження всіх транспортних засобів. Зазначу, за словами речника пожежно-рятувальної служби області Андрія Брика, травмованих у пожежі не було. Усі пасажири вчасно покинули тролейбус. Пожежу ліквідовували 11 рятувальників та 3 спецмашини. Зараз ви бачите відео, яке 23 січня о 13:30 відзняв тернополянин Юрій Войцишин. За фактом пожежі тролейбуса проводили досудове розслідування, кримінальну справу не порушували, оскільки не було складу злочину та травмованих, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Наші кореспонденти побували у комунальному підприємстві «Тернопіль Електротранс», щоб з'ясувати, як проводять огляд транспорту, скільки є тролейбусів на підприємстві та якого вони віку. Пропоную переглянути архівний сюжет. Це територія комунального підприємства «Тернопіль Електротранс». На його балансі 62 тролейбуси. Найстаршому тролейбусу 30 років. Щодня містом курсує 54 тролейбуси, які перевозять 40 тисяч пасажирів, повідомив директор «Тернопіль Електротранс» Андрій Мастюх. У підприємстві є 4 бригади, які проводять щоденний огляд тролейбусів. При заїзді на тролейбус у щоденний огляд перевіряється відповідно вихід штоків гальмівних циліндрів, рульові тяги, огляд зовнішній і відповідно чи спущені колеса і витік струму, який обов'язково, який впливає на фактори безпеки руху. Начальник служби рухомого складу цього підприємства Богдан Бурий розповів про графік технічного огляду тролейбуса, який загорівся. Перед виїздом на лінію тролейбусів проводився щоденний огляд, а 22 числа він був на ТО-1, згідно графіку проведення технічного ТО-1. Експлуатація тролейбуса 10 років, але є згідно наказу, який видало Міністерство житлово-комунального господарства, є термін продовження до тих пір, виясниться необхідність продовження їхньої експлуатації. Тролейбус, який загорівся 1998 року випуску, придбаний в Чехії, де провели 2 капітальні ремонти. Курсував Тернополем 3 роки. На підприємстві є 25 таких тролейбусів марки «Шкода 15Т», повідомив директор «Тернопіль Електротранс» Андрій Мастюх. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Указ про приєднання парафії церкви Преображення Господнього села Гніздичне з Баразького району до Православної церкви України сьогодні підписав архієпископ Тернопільський Кременецький Православної церкви України Нестор. Прохання про це подали жителі села. Більше у сюжеті Ірини Терлюк. Це жителі села Гніздичне з Баразького району. Вони привезли до Тернопільської єпархії прохання про прийом їхньої парафії до складу Православної церкви України і список людей, які виявили бажання перейти до Православної церкви України. Таких парафіян, каже один із них Петро Кордубель, 520. Це 80% від загальної кількості членів релігійної громади. Після того, як серед парафіян провели опитування, в селі 13 січня зробили збори. На третю годину зібралося більшість села.
рішили і постановили, що село переходить на Православну церкву України. 83 чоловіки було за Українську православну церкву, а 27 проти. Житель села Гніздичне Віталій Коцюба був дзвонарем і церковним старостою храму Преображення Господнього, якому 184 роки. Каже, парафіяни пропонували настоятелю Степану Балану, який править там близько 7 років, перейти до Православної церкви України разом з громадою. Говорили, пропонували йому, щоб він переходив, йому і навіть посади гарні пропонували тут, ну він відмовився. І до сих пор просимо, а він не хоче. Телефоном настоятель храму у Гніздичному отець Степан Балан нам сказав, що до Православної церкви України не переходитиме. На зборах парафіяльних нашої громади в селі Гніздичному засвідчили свою вірність Українській Православній церкві представительство митрополита Онуфрія, митрополита Серія Тернопільського, і попросили мене також бути з ними, бути вірними церкві і зберігати ту віру наших батьків і не йти в ніякі новостворені угрупування. Житель Гніздичного Віталій Коцюба каже, з 14 січня у храмі Преображення Господнього на прохання парафіян богослужіння здійснює Збаразький благочинний Православної церкви України отець Іван Лесик, який також був на зборах 13 січня. Запрошений священник звертався до священника, який там був, просили, щоб він перейшов разом з громадою, на ще, що він сказав, що він не перейде. Тому і я від 14 січня там служу в цьому храмі. Ми гарно знайшли порозуміння. Як повідомив архієпископ Тернопільської і Кременецької православної церкви України Нестор, якщо попередній настоятель храму не погодиться перейти до Православної церкви України, цій громаді призначать іншого священика. На цих кадрах владика Нестор підписує указ про приєднання Гніздичної парафії церкви Преображення Господнього до Православної церкви України. Такий офіційний момент, я хочу вам вручити цей указ, те, що громада вже ваша офіційно приймається в Українську церкву. Архієпископ Нестор каже, юридична релігійна громада Гніздичного до Православної церкви України перейде після того, як виготовить і затвердить в обласній адміністрації новий статут. Підписати цей документ владика Нестор зможе, коли Тернопільська єпархія отримає свій статут у складі Православної церкви України. Ми чекаємо в найближчі тижні отримати вже на руки статут, і тоді Тернопільська єпархія, яка раніше належала до Київського патріархату, стає Тернопільською єпархією Церкви України. І відповідно ці громади, які на сьогодні переходять, я вже буду мати можливість їм підписувати статут про те, що вони приймаються в Православну церкву України. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, за словами архієпископа Тернопільського і Кременецького Нестора, після надання Томосу до Православної церкви України з Російської церкви на Тернопільщині перейшли 9 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 15 січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. 21 січня – релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радушівка і Бриків Шумського району. І 25 січня – релігійна громада села Сураж Шумського району. Тернопільський міськрайонний суд продовжив термін тримання під домашнім арештом Володимира Білашевича, одного з підозрюваних у побитті 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина, яке призвело до його загибелі. Також сьогодні суд заслухав 5 свідків. Початку судового засідання очікують батьки загиблого Віталія Гнатишина. Батько тримає у руках портрет сина. З ним приходить на кожне слухання. Це найдорожче, що залишилось. У судовій залі ми нарахували майже 40 осіб. Це однокласники і друзі Віталія Гнатишина, родичі, близькі знайомі, активісти. Вони прийшли підтримати батьків. Суддя Юрій Дзюбановський оголошує про початок засідання. До зали суду по черзі викликають свідків. Свідчення дає інспектор патрульної поліції Ігор Ракочий. 30 червня, проїжджаючи по вулиці Злуки, я отримав виклик
на лінію 102, виклик звучав вбивство. Вийшли з автомобіля і до нас відбігло багато людей. Повідомили, що двоє невідомих, один з них з татуюванням на руці, інший з сумочкою, нанесли тілесні ушкодження, після чого один з них знаходиться в фойє нічного клубу біля охоронців. Ми з Варваруком пішли туди всередину, виявили громадянина Біляшевича, біля, який стояв біля охоронців. Також охоронці показали, що він скинув сумочку і що в даній сумочці є зброя. Суд допитав лікаря виїзної бригади Центру екстреної допомоги Наталію Бабій. Вона госпіталізувала Віталія Гнатишина. На момент приїзду за вказаною адресою бригада номер 11 проводила серцево-легеневу реанімацію. Пацієнт був в кареті швидкої допомоги. Мною було продовжені реанімаційні заходи. І я з іншою бригадою госпіталізувала його в найближчу лікарню, оскільки стан хворого був дуже важкий. Коли я прибула, то тиск пацієнта не вислуховувався, дихання було тільки на штучній вентиляції легень. Сюжет у повному обсязі ви можете переглянути на нашій сторінці у соцмережі Facebook UA Тернопіль. Зазначу, наступне судове засідання у справі побиття Віталія Гнатишина відбудеться 13 лютого. 3 січня цього року Тернопільський міськрайонний суд на 2 місяці продовжив термін тримання під вартою Сергія Терендиха, ще одного підозрюваного у побитті Віталія. Перше судове засідання відбулося торік, 26 жовтня. Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня 2018 року біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Через 9 днів після побиття, внаслідок отриманих травм, Віталій помер у реанімаційному відділенні 2-ї міської лікарні. Відразу після побиття Віталія поліція затримала 2 підозрюваних – 24-річного Сергія Терендиха та 25-річного Володимира Білашевича із Тернополя. Поліцейські порушили кримінальне провадження за фактами хуліганства та за подіяння важких тілесних ушкоджень. У Тернополі стартували мовні курси Language School. Проводять їх 12 волонтерів з Китаю, Індонезії, Туреччини та Єгипту. Такі заняття ініціювали представники молодіжної організації ISEC, повідомив член цієї організації Юрій Королишин. На зустрічах практикуватимуться в англійській мові, а також пізнаватимуть країни через спілкування з їхніми жителями. Це приміщення Тернопільського молодіжного центру. Волонтер з Індонезії Адана Зульфан та волонтерка з Китаю Крісті Оуянг розповідають про свою культуру. Сьогодні я буду вчити їх, вчити цих студентів часу Present Simple – граматичній частині. Ви знаєте, що англійська є міжнародною мовою. Тож всі люди повинні вивчати англійську дуже добре. Я тут, щоб навчити ваших студентів розуміти, як розмовляти англійською добре. Тому що я зустрів багато людей в Україні, особливо, що не вміють розмовляти англійською добре. Тож я думаю, це важливо. Звичайно, я хочу розповісти їм про свою культуру, мою мову. Так ми можемо ділитися відмінностями своїх культур, і вони будуть знати про індонезійську культуру. Я знатиму про українську культуру більше. На заняття прийшло 16 осіб. Артуру Поворознику – 13. Каже, дізнався про курси від знайомого. Прийшов на заняття з мамою. Покращення свого рівня, і взагалі мені цікаво дізнатися про культуру, про традиції цих людей, і познайомитися з ними поближче. Учасниці занять Ірині Мартиновській 49. Багато слів я читати вмію, розумію, але на слух не сприймаю. І я дуже хочу почути мову, її відчувати, чути, розуміти. Ось так. Це моя мета. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини. Як повідомив голова молодіжного центру Тернополя Юрій Королишин, загалом занять буде 15. Їх проводитимуть до 1 березня. Такі англомовні зустрічі з іноземними волонтерами стартували у 6 містах України, де є осередки молодіжної організації ISEC. Це вся інформація на сьогодні. Більше ви можете переглянути на нашій сторінці у соцмережі Facebook UA Тернопіль. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.